Основною причиною конфлікту у Косові стала відсутність секретаря сесії. Це обурило депутата міської ради Володимира Зузяка. Ви порушуєте регламент прийняття порядку денного. Ви пропонуєте кожній сесії обирати секретаря сесії. Я правильно регламент. Зрозуміло. За який ви пропонуєте? Зрозуміло, вас почули. Ні, ось не почули. Ви порушуєте регламент. Прошу комісію законності правопорядку провести службове розслідування. На цьому суперечки на пленарному засіданні не закінчились. Земельна комісія рекомендувала відмовити у наданні ділянок учасникам АТО. Аргументували це тим, що зараз вільної землі у розпорядженні міста немає, а вилученню ділянок із запасів райагролісу місцева влада не сприяє. Так вважають активісти і деякі депутати. Комісія зверталася до пана голови, пустоносця Юрія Олександровича, щоб він нам організував лісників, з якими ми могли би прийти і встановити межі земельних ділянок. Ми були голови райдержадміністрації пана Зеника, який сказав, що він навіть дав розпорядження. І вийшла наступна ситуація, що я прийшов і в четвер, і в п'ятницю, щоб виїхати на місце з земельниками і провести дані заміри і вилучення. Ні одного лісника не було. Ми зверталися до Юрія Олександровича і усно, і навіть приносили заяву, які Юрій Олександрович не задовільнив. Я не маю ніяких важлів впливу на лісників і на їхнє начальство. Тобто я звертався до голови національного парку, і він сказав, що він узгодить і виділить нам людину, яка вийде з вами на комісії і проведе ці роботи. Незважаючи на непорозуміння, депутати все ж вирішили низку важливих питань. Зокрема, тих, що стосувались виготовлення міською радою права власності на комунальні гаражі та на приміщення котельні. Також проголосували за ставки податку за нерухоме майно на 2017 рік. Ольга Рибтик, новини телеканал «Раї».